Олексій Данилов – не нове обличчя у великій політиці. Новоспеченому секретареві Ради нацбезпеки й оборони уродженцеві Луганщини – 57. 94-го його кар'єра пішла вгору, став мером Луганська, а 2005-го очолив обласну адміністрацію. Згодом дістався парламенту, пройшов за списком Юлії Тимошенко, хоча перед цим політикував у лавах її опонентів – партії об'єднаних соціал-демократів. Юрист за фахом, а разом із тим – ветеринар, педагог і менеджер, а ще колекціонер і має слабину, хизується колекціями картин та книг. У власній бібліотеці назбирав понад 20 тисяч примірників. Забезпечив родину бізнесом, разом із дружиною володіє кількома компаніями у царинах видавництва і деревообробки. Відзначився і в громадській діяльності відразу у трьох організаціях. Щоправда, не без ложки дьогтю. В архівах знаходимо його неоднозначні заяви щодо західних партнерів і очільника Кремля. Когда мы тешим себе иллюзиями, что это является нашими партнерами, о том, что это наши друзья, я с января месяца был глубоко убежден о том, что и Меркель, и французский президент, и итальянцы, и они не являются нашими партнерами. Это партнеры Владимир Владимирович. Сегодня, когда происходит тотальная монополизация газового рынка в Европе, это об этом нам тоже не говорят. Там такие же монополисты в Европе на рынке газа. И Владимир Владимирович просто покупает за нефтедоллары «Газпрома» покупає всіх цих товаришів. А 2007-го на посаді Луганського міського голови ніби щось знав. Спрогнозував можливий сценарій у Криму. На превеликий жаль, ніхто з наших політиків не розуміє всієї небезпеки, яку сьогодні несе собі становище в Грузії. У грудні Косово може здобути незалежність. Тоді всі домовленості і зобов'язання, які були досягнуті 91-го, втрачають свою вагу. Наступної незалежності вимагатимуть Абхазія та Осетія, а там недалеко й до Криму. А тепер про статки. У декларації за минулий рік новообраний секретар указав машину Lexus RX 2012 року, задекларував квартиру у столиці площею понад 300 квадратів, будинок поблизу Києва на майже 500 квадратних метрів, а ще земельну ділянку. Офіційно має понад 120 тисяч гривень і 47 тисяч доларів. Донині Данилов був заступником попереднього секретаря РНБО Олександра Данилюка. Той сам пішов із посади, пояснивши це розбіжностями з оточенням голови держави.